Про чудодійну силу зарваниці чули майже всі. Навіть папа Іван Павло ІІ під час візиту до України молився перед чудотворною іконою Зарваницької Божої Матері. У кожного своя мета візиту і свої прохання, але сьогодні всі просять про одне. Відомо, що кожна проща – це нелегкий шлях, але саме це є гарантом особливих вражень. Молоді люди, креативні, щирі та безпосередні, тихо, спокійно, легко, хвилюючі враження і покинуті у стінах монастиря турботи. Посмішки і віри в те, що там – від серця молитва лине просто в хмари. Низько тумани, білі як цвіт навесні, йду зарваницю до мами, болі несу на душі. Чиста Марія леліє, не маю до кого прийти, в серці згасає надія, прошу мені поможи. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме. А зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме. А зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. Вже розійшлися тумани, сонце з'явилось мені. Плачу і дякую мамі, зникли тривоги з душі. Чиста Марія леліє, веселко небесна свята, ти запалила надію, квітне весною життя. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме. А зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме. А зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. Зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме. А зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе. А зарваниця, як світлиця, дітей до себе всіх прийме. А зарваниця, як криниця, очистить, скріпить, піднесе.